хочу почати із чергової шахідної атаки, яку ми сьогодні пережили. І говоритимемо із військовим експертом, ветераном російсько-української війни, майором запасу Збройних сил України Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, добрий день. Добрий день. Під час цієї нічної атаки основними точками удару була Одеська область і столиця. Чому росіяни б'ють по Одещині, ми розуміємо їхню криваву логіку, це руйнування зернової інфраструктури, переключилися вони тепер на Дунайські порти. А от атака на Київ доволі захищений. На вашу думку, чим могла бути спричинена, тобто яка була її мета? І наскільки ми вже посилили свої спроможності по збиттю саме шахедів? Ну, чому саме шахеди, чому не ракети? Ну, тому що та атака, яка була до цього, на жаль, це була не остання атака, це була чергова атака росіян, ракетна атака. І для того, щоб підготувати наступну ракетну атаку, треба певний час. Там для того, щоб ця атака була масована, як вони це роблять, з різних, ну це і калібри з моря, і «Онікс» з «Бастіону», з «Суходолу», і крилаті ракети з «Х-101», «Х-555» з бомбардувальника, все, що, ну і «Х-22». Тобто для того, щоб підготувати таку атаку, треба певний час, бо це не часи там Другої світової, коли можна бомби просто причепити. Там ці ракети, їх треба певним чином встановити, там є певні нюанси для того, щоб вона могла стартувати. І для цього їм треба певний час на підготовку. Не тому, що вони вирішили, давайте спробуємо шахеди, давайте спробуємо ракети. Я думаю, що наступна атака ракетна буде через декілька днів. Їм якраз приблизно тиждень потрібно для того, щоб все підготувати і атакувати. Але щоб ми, як то кажуть, не відпочили від ракетних атак, від тривог, в них залишилась можливість між ракетними атаками робити саме шахетні атаки. І от це була атака шахетна. Ну, ви правильно сказали, чому на Одесу, ми розуміємо, вони руйнують, намагаються руйнувати порти, намагаються руйнувати, ну це вони воюють зерном, тобто вони б'ють по амбарам. Ну, це черговий військовий злочин, це черговий терористичний акт, бо Російська Федерація вже важко прорахувати, скільки вони цього зробили. А чому саме на Київ? Ну, мені здається, це відповідь, ну, це просто така помста. Їх дуже розлютила атака на Москву. Вони вже казали, ну, от, мене ж багато. Пам'ятаєте, корабль «Москва», його неможливо потопити, втонув. Кінжал, його неможливо збити, це супер-пупер збили, причому вони масово атакували Київ, 7 кінжалів, збили всі 7. Далі, що вони ще розповідали? Вони розповідали, що Москва – це найбільш захищена столиця в світі. Вона може відбити будь-яку атаку, починаючи від комара, закінчуючи міжконтинентальною балістичною ракетою. Раз спробували – не відбили. Два спробували. Ну, ви знаєте, це каже про те, що їхня ця система протиповітряної і протиракетної оборони навколо Москви – це те ж саме брехня, як і про їхню іншу зброю, аналогів яким немає. Тому, пане Олексію, але дивіться, пропагандистка Симоньян, вона ж своїй аудиторії розповіла, чому дрони, які летіли на Москву, не були збиті. Вона придумала, що начебто у них така супер-пупер-система ППО, що вона налаштована на літаки, на балістичні ракети. А дрон – це як пташка. Тобто, якби система ППО була налаштована на дрони, то вона б збивала пташок і весь час би працювала. Але що ми бачимо? Київ збиває, повністю відбиває атаку дронів, а Москва не може. Ви знаєте, вона повторила з якимось, хтось, це, ви знаєте, не бити мене одразу, вона правильно сказала. Тобто, дійсно, потужна протиракетна система, ну, наприклад, Петріот не може збивати шахеди. І вона просто повторила чиїсь слова якогось там експерта з російської, але, ну, що дійсно, там протиповітряна оборона, вона розрахована на літаки, на гелікоптери, на балістичні ракети, на клади, і так далі, то все правильно. Але вона ще має бути розрахована і на невеликі літальні апарати, на ці БПЛА і інші засоби враження, які може застосовувати ворог у цій війні. Тому казати, що, ну, вона сказала правильно, але просто, ну, свої викривлені реальності. Ні, викривлені. Тоді це не захищена столиця. Вона думала, що вона скаже добру речі про протиповітряну оборону, виправдає таким чином. Вона просто ще нижче плинтуса, бо будь-яка людина, яка трошки розуміється, вона сказала, що їхня протиповітряна оборона дирява, простими словами. Бо протиповітряна оборона – це спектр засобів. Ну, ми вже, не хочеться повторити, ми всі знаємо, що проти кожного класу атакуючих об'єктів літаки, одні засоби ПВО,
шахед інше. Тобто це комплекс, який від балістичних ракет до невеличких літальних апаратів. Якщо у вас якийсь сегмент не закритий, то це означає, що ваша протиповітряна оборона дирява. І Москва може бути атакована. Ну, якщо ви, ну, знаєте, їх не атакували ще балістичними ракетами, тому я не впевнений, що вони і балістичні ракети позбивають. Але давайте так. Атакували шахедами. Шахеди в них, вони лише шахедами. Ну, БПЛА, ну, дронами, ну, дронами, да, ну, просто шахеди по Києву, це так, обмовка. Атакували нашими дронами. Просто у нас така велика розноманітність дронів, якщо перечисляти, то це можна всю передачу розказати. А як ви думаєте, як швидко та сама Москва зможе перелаштувати свою систему протиповітряної оборони і чи зможе вона захиститися від великої кількості українських розробок БПЛА? Вона, ну, звісно, вони будуть, ну, ви знаєте, давайте будемо справедливими і чесними, що дійсно російський військово-промисловий комплекс, він, ну, має певні потужності, і там працюють інженери, які зможуть вигадати якісь шляхи для подолання у цих, ну, для того, щоб збивати наші дрони. Але в нас інженери не гірше, ніж в Російській Федерації, якщо вони, і от тут важливо, в них тільки орлани і ланцети, вони їх досконалять, в нас там Фурія, Лелека, Стріж, Краб, Пігас, Буцефал. Це тільки наші, не кажучи про викидний ніж американський, про Привіт Фенікс американський, про, господи, бойовий товариш польський. Тобто у нас велика кількість, і якщо вони зможуть підлаштуватися, як прихоплювати дрони, ну, наприклад, ну, не буду називати, один клас, то ми будемо використовувати інший. Я думаю, що оце різноманіття, воно дає нам перевагу в тому, що вони, ну, вони не будуть встигати. Да, дійсно, ну, будь-яка зброя, знаходиться проти неї, проти зброї, це, ну, так, це є гонка зброї. Тобто так, вона так відбувається. Вони знайдуть, як саме ці дрони, які атакували, можна буде збивати. Ми запустимо інше. Тобто вони будуть не встигати, ми їх будемо випереджати. Це що означає? Що Москва знаходиться під нашим, ну, умовно вогневим контролем. Звучить прекрасно, але, на жаль, росіяни продовжують будувати заводи з виробництва дронів, з виробництва шахедів. Плюс так. Сьогодні Інститут дослідження війни писав про те, що в Білорусі Іран будує чи збирається будувати завод з виробництва Татарстані шахедів. В Білорусі можуть тільки... Наскільки спроможність Росії по ударах саме шахедами в зв'язку з цим посилиться, пана? Посилиться. Ви знаєте, справа в тому, що шахед технологічно нескладний вироб. Ну, ми чули, ну, хто не чув, то скажу, що є інформація про те, що в Татарстані, де збираються ці шахеди, чи ще лінія технологічно збирається, там навіть залучають школярів та студентів. Що це означає? Це, ну, колись хто був там постарше, пам'ятає, як студенти їздили на картоплю, там колхози, от, а зараз там вже не на картоплю, вони на шахеди їздять на шахеди на герань. Це означає, що це підтверджує те, що цей вироб, він технологічно нескладний. Тобто, якщо навіть школяр може щось там робити, ну, ми розуміємо, що він може робити елементарні якісь такі дії. І для того, щоб зібрати шахед, треба якраз такі елементарні дії. Так, дійсно, це кількість шахедів може посилитися. Але це не означає, що ми не зможемо збивати таку кількість, навіть велику кількість. Але для цього нам потрібно більше навіть не засобів протиповітряної оборони, їх може вистачити, а набоїв, і, ну, їх краще збивати, звісно, не ракетами, а збивати зенітно-гарматними, зенітно-кулеметними комплексами. Є дуже потужні, і нам швидше за все незабаром поставиться Сканект. Це зенітно-ракетний комплекс, удосконалений Гепард, який зенітно-кулеметний, який, ну, має, так, давайте так, щоб було цікаво, штучний інтелект. Що це мається на увазі? Тобто пуля, яка вилітає зі ствола в бік ворожого шахеда, вона знає, на якої відстані, не долітаючи до нього, розірватися і зробити таке облако з уламків, і все, що там рої летить, 1-10, вони просто там цим облаком будуть знищені. Там дуже висока швидка стрільність, 1000 пострілів за хвилину, і от ці кулі, які вилетають, вони, підлітаючи до об'єкту, який мають знищити, це, до речі, може бути гелікоптер, що завгодно. Вони на невеличкі шматки розпадаються, але це таке металеве облако, і завдяки кінетичній енергії того, що рухається, і цих куль, ну, просто він, ну, як дроб його, просто і він знищиться, і от його нема. Тобто, по великому рахунку, ми можемо боротися з цими шахедами, іншими засобами атаки, але для цього нам потрібно, ну, потрібно більше, ще раз, навіть не, ну, сучасне, понятно, що Сканик, понятно, що Гепард, ЗУ-23 наша дуже непогано може з цьому впоратися. Просто зі стрілкової зброї можна збивати. Але для цього потрібні, ну, давайте так, просто набої. Багато набоїв.
Ну, тут радує тільки те, що ми теж не пасемо задніх. Ми вже з вами згадали удари по Москві, плюс останнім часом регулярні удари по російських базах в тимчасово окупованому Криму. Ми взагалі не в цій війни, ми задніх точно не пасемо. Ми технологічно, це не тільки та зброя, яка є від наших партнерів. Ви трошечки мене ж ми виробляємо вироби, які краще, технологічно краще і складніше, і більш фахові працівники, інженери працюють. Ми тут, ну давайте, ми точно що, ну, точно задніх не писемо. Я не буду казати, що ми випереджаємо там Кремнієву долину, це було б так, ну, дуже зухвало з нашого боку, але до того, що задніх не писемо, це точно. Ну, ми збиваємо зброю, яку нам постачають партнери, більше цілі, ніж записано в тактико-технічних характеристиках, більше, ніж вражають цілі ті країни і ті фахівці, які їх розробляли, і ті війська, які їх використовують. Ну, так, це точно, що задніх не писемо. От удари по Криму, наскільки вони вже погіршили логістику окупантам і їхню забезпечення боєприпасами? Суттєво. Ну, дивіться, ми ведемо контрбатарейну боротьбу і там 25-30, ну, інколи менше, знищуємо артилерійські системи ворога. Ну, це за місяць, це 600, 700 до 900 систем. Ну, це угрупування на Куп'янсько-Лиманському напрямку, яке вважається найпотужнішим, яке намагається там штурмувати, вони мають десь 500-550 стволів артилерії і десь 300-350 РСЗВ, ну, і реактивних систем залпового вогню. Тобто, от приблизно стільки вони мають, і це вважається потужне артилерійське угрупування, скільки ми за місяць знищимо на всіх тисячі кілометрів нашої лінії фронту. Тому, ну, це перше, що важливо. Друге, кожен день ми нищимо 2-3 склади з їхніми артилерійськими, ну, зі снарядами. І з іншими, з ракетами, з всім, що там знаходиться, з БК. Кожні 2-3 рази на тиждень ми нищимо великі склади десь вглиб території і якісь бази паливно-мастильних. Ну і руйнація мостів і залізничних доріг – це дуже важливо, бо по дорозі, по залізниці можна перевезти, ну ми це розуміємо, давайте, вагон – це 60, 70, 80 тонн можна нагрузити, одна фура – це 20-30 тонн, ну умовно, приблизно. І потяг 50 вагонів, і проходить, скільки можна тонн військового чогось перевезти. Це все те, що мало би доїхати, стріляти, вбивати, а воно було вже нейтралізоване на цьому етапі. Якщо день навіть вони простоять, два дні, це вже є. Це вже відчутно. Це буде відчутно. Пане Олексію, дякую вам величезне за вашу аналітику, за ваші думки. Так, скільки встигли.